Вночі 17 градусів вище за нуль. У Чернігові хмарно з проясненнями, опадів не очікується. Термометр покаже вдень близько плюс 29. Вночі 15 градусів тепла. У столиці погожий день прийде на зміну похмурому ранку, без опадів. Максимальна денна температура 31 градус вище нуля. Вночі ясно, 16 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди на понеділок, 3 вересня.